На сесії Мукачівської ради розглянули 18 питань, які стосуються життєдіяльності містян. Зокрема, як каже Олег Казабрід, було затверджено порядок створення спостережної ради при комунальному підприємстві «Центр первинно-медико-санітарної допомоги». Тобто, згідно нового закону, який вступив в дію, було там записано, що до цих новостворених лікарень в новому форматі повинен бути створений іще й спостережний орган, який буде фактично контролювати і організовувати, забезпечувати фактично діяльність лікарні. Також було змінено статут лікарні, тому що раніше фактично лікарнею керував головний лікар. Зараз взагалі такої штатної одиниці, як головний лікар, не буде, вона скасовується і буде просто це називатись директор комунального підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги». До складу спостережної ради, каже депутат, можуть увійти як прості громадяни, члени громадських організацій, так і депутати та працівники виконкому. Серед інших питань, розглянутих на сесії, також тема заборони на продаж алкогольних напоїв в нічний час. Вона діє у місті ще з 2016 року. Але в той час дане рішення було частково незаконне, тому що ми отримали листа від антимонопольного комітету, який стверджував, що дане рішення суперечить законодавству антимонопольному і законодавству із забезпечення чесної конкуренції. Нас зобов'язали відмінити дане рішення, але міська рада свідомо відмовилася від цього і не відмінила дане рішення, і фактично залишилось діючим. Після цього Верховна Рада все ж таки узаконила дану процедуру і внесла зміни в закон про місцеве самоврядування, де дозволила орган місцевого самоврядування самостійно визначати графік продажу алкогольних напоїв в межах своєї адміністративно-територіальної одиниці населеного пункту. Депутат каже, що обмеження продажу алкоголю в нічний час позитивно вплинуло на загальну картину життя в місті. Менше людей в стані алкогольного сп'яніння та менше викликів патрульних. Також депутат не оминув увагою тему Мукачівського ЦНАПу. Його будівництво, згідно документів, мали завершити до 31 грудня 2018 року. Об'єкт досі не готовий, каже Олег Казабрід. Відповідно, у людей виникають питання. З будівництвом ЦНАПу виникло багато проблем. На що мені відповіли, що на даний момент підписана додаткова угода, яка передбачає продовження терміну виконання робіт до 30 червня. Але це не зовсім так, тому що додаткової угоди ніякої не підписано. Це можна подивитися на сайті Прозору, де є цей тендер. І в цьому тендері всі додаткові угоди додаються. Це будівництво, це є таким дуже яскравим прикладом, як в нас виконуються будь-які роботи. Тобто гроші виділили предостатньо і ще більше, ніж треба було, заявляв експерт. Часу було предостатньо, грошей нема, роботи не виконані і пройшло 3 місяці перетермінування, і зараз нікому нема діла, нікого не цікавить, як воно подальшому розвернеться. Нагадаємо, на будівництво ЦНАПу з міського бюджету виділили 36 мільйонів гривень.